Організація функціонування пунктів незламності, забезпечення роботи об'єктів критичної інфраструктури в умовах масованих атак Росії на Україну – ключові питання, що обговорювали на оперативній нараді у Прилуцькій міській раді. Міський голова Ольга Попенко терміново зібрала керівників комунальних підприємств, установ та організацій, що забезпечують життєдіяльність міста. Під керівництвом очільниці міста обговорили алгоритм дій під час можливого погіршення ситуації в країні, що можуть призвести до ускладнення роботи комунальних служб та енергетичних підприємств. Всі міські служби, представники галузі освіти та медицини прозвітували про готовність до можливих повторних атак, а також отримали чіткі доручення від міського голови Ольги Попенко щодо безперебійного надання послуг прилучанам. На сьогодні складна ситуація в нашій країні, особливо в Чернігівській сімській області. Ми бачимо цілодобові повітряні тривоги, тому терміново була скликана на сьогодні нарада в міській раді, запрошені всі структурні підрозділи. Всі, треба сказати, хочу сказати всім прилучанам, що уся критично важлива інфраструктура міста працює в звичному режимі, і 20 пунктів незламності уже з сьогоднішнього дня будуть працювати в нашому місті цілодобово.